Давайте згадаємо той момент, що ми живемо у світі діджиталізації. Усе у нас в телефонах, нам зручно слухати музику в навушниках і бажано, щоб навушники нам не заважали. І щоб був такий годинок, який скаже тобі зранку, прокидайся, сонечко, цей день настав. І знаєте, все сьогодні можливе, все дуже реально. І сьогодні хочу познайомити вас з нашою ранковою гостею Валентиною Забілою, представницею бренду Jelios. Доброго ранку! Я хочу, по-перше, подякувати, що ви зранку до нас приїхали і можемо поговорити з вами на цю тему. Давайте от просто згадаємо момент, що раніше у нас були телефонності, там, набираємо номерок, а тепер у нас просто вже в телефоні є все, весь світ. На вашу думку, наскільки зараз можна уявити сучасну людину саме без гаджетів? Наскільки важливо? І як часто ми зараз використовуємо техніку? На даний момент взагалі неможливо уявити абсолютно ніякої людини без сучасних гаджетів. Я впевнена, що вже навіть всі бабусі, дідусі користуються всіми сучасними гаджетами, в тому, ну, і смартфони. Угу. Зрозуміле діло, що смартфони, вони заполонили абсолютно весь світ. А ось момент, все ж таки, що більше обирають українці? От у вас же ж є досвід, що ви там приходять обирати? Якщо ми беремо до уваги гаджети, тільки смарт-гаджети, то на даний момент найпопулярнішим гаджетом є смарт-годинники. Угу. Це доволі сучасний трендовий аксесуар. І завдяки тому, що з кожним роком він стає все більш багатофункціональнішим, люди дуже охоче його беруть. І запит на ці гаджети, він тільки зростає. Тому що смарт-годинник – це вже не тільки годинник, це в більшій мірі ваш помічник. Тобто ви можете, наприклад, якщо ви хочете мати якесь уявлення про своє здоров'я, то можете взяти з вимірами параметрів здоров'я. Якщо ви бажаєте займатися спортом, то він буде вимірювати ваші параметри здоров'я в якихось вправах. Фізичних тренуваннях. Так. Ага. Показуватиме вам статистику вашого організму. Також смарт-годинники, вони підключається до смартфону, ви можете керувати плеєром, керувати камерою. І, звичайно, одна з найпопулярніших функцій, яка зараз набирає обертів, це можливість дзвонити. Угу. Дзвонити через годинник. Ага. А в зв'язку з карантинними діями, то ця функція ще й доволі таки позиціонується як корисна, тобто вона вас забезпечує. Угу. Обезпечує від того, щоб захворіти. Вам не потрібно торкатися до телефону, ви можете говорити через годинник. Так, я, якщо чесно, дуже за класику, але тепер я вже подумаю, мені потрібна така річ. А давайте повернемося до того моменту, що класно, якщо вже є, а тут ситуація треба обрати. І ось як правильно обирати техніку? Чи є якісь критерії? Це особиста справа, насправді. Немає якихось критеріїв, по яких ви можете правильно обрати техніку. Ось мені потрібно там по правилам зробити те, і я виберу ідеальний гаджет. Ні, люди схильні до емоційних покупок, наприклад, по маркетингових дослідженнях, то це жінки більш схильні до емоційних, дивитись на зовнішній вигляд. Є доволі прискіпливі, які обирають тільки дивлячись на характеристики. Угу. Тобто їм важливий певний функціонал, і вони слідують, вони обирають, зрівнюють по ціні, вони абсолютно все зрівнюють. І, до речі, це дуже добре, тому що людина має уявлення, що вона хоче. Угу. В загальному я вважаю, що правильно обирати техніку – це якщо ви визначились, що ви хочете. Тобто, що повинен той чи інший гаджет для вас значити. Він повинен бути вам корисним. Не тільки приносити радість і те, що це тренд, це сучасно, це круто і класно, але він, в першу чергу, повинен вам в чомусь допомагати. Десь полегшувати десь ваше життя. Ось цікавий момент про те, що ви кажете, треба його обрати, а тут момент обирати. Да? Ми можемо прийти в магазин, але зараз, ну, всі ми дуже зайняті, і нам легше через інтернет. А чи є якісь переваги саме, коли обираєш продукцію через інтернет? Я думаю, вже всі прекрасно знають всі переваги вибору через інтернет, тому що всі ті ж карантинні заходи нам показали, що покупка через інтернет – це нічого страшного, це буденна справа. Угу. В першу чергу, це, звичайно, ви економите свій час, що може бути дорожче, ніж час. Це зручно. Ви замовили, ви отримали в той період, в той час, коли вам зручно його забрати, там, наприклад, поштовими якимись відділеннями або кур'єром, в той час, коли вам потрібно. І ви не затрачуєте свій час на
некорисні дії, тобто добратись до офлайн-магазину. Але в будь-якому випадку це техніка, це смарт-гаджети. І якщо вона, у вас є якесь уявлення, як це повинно працювати, прям чіткі уявлення, то краще все ж сходити в офлайн-магазин, потримати в руках, впевнитись в тому, що ви хочете тільки цю модель. І, до речі, Джеліус, ми хоч і представлені на даний момент, хоча і представлені тільки в інтернеті, але в ближчому майбутньому все ж таки плануємо, що буде офлайн-магазин. В будь-якому випадку бренд співпрацює з багатьма відомими мережами. Напевно, найвідоміші – це Ельдорадо і Фокстрот. Тобто людина по всій Україні, якщо десь побачила смарт-гаджет Джеліус в інтернеті, може пошукати, є багато, де можна зрівняти ціну, так, і можна знайти, куди піти, подивитись офлайн, потримати його вживу. А тут же момент цікавості, знаєте, а чому саме Джеліус? Звідки така назва? Чому так? Ну, взагалі, це, напевно, потрібно задавати питання людині, яка безпосередньо створила цей бренд, тому що ну, не наймались ніякі там агентства, ніякі люди, які повинні були розробити таку назву, яка б кожному запам'яталась. Ні, такого не було. Цю назву створила якраз людина, яка створила бренд. Вона якось в нього родилася. В загальному це видозмінене слово від грецького бога сонця. Це Геліос. Вау. І тому ми наш бренд асоціюємо з енергією сонця. І він завжди говорить, що ми всі повинні бути енергійними. Це гаджети, які створені для енергії. Тобто мета... Заряджають. Тобто, да, мета продукції Джеліос, як я розумію, зарядити наше саме життя сонцем, правильно? Так. Так. Зарядити в енергією. От, енергію і сонячну енергію, і позитивну. А давайте з такий зараз момент зрозуміємо, які варіанти передачі сонячної енергії через вашу продукцію існують. Тобто, що у вас є з пропозицій, які це товари? Асортимент доволі великий, він з кожним роком, з виходом нових-нових пристроїв, то він розширюється і доволі таки стрімко розширюється. В загальному є смарт-гаджети, є трендові речі, які популярні, наприклад, набори для блогерів, для молодих блогерів, які хочуть спробувати знімати себе. Є різні там рюкзаки, є ті ж самі смарт-годинники, гаджети для будинку, для дому, для затишку з розумними функціями. Є аксесуари для автомобілів, звичайно ж. Акумулятори і класика, павербанки. Павербанками користуються всі. Я, знаєте, чому ж якби так плавно зараз підводила, туди-сюди ходила і ось прийшла. Тому що сьогодні наші друзі, Джеліус, ми не просто так сьогодні тут говорили, вас повідомили, познайомили. Тепер будуть сюрпризи і подарунки, любі глядачі. Я від усіх глядачів, від нашої ранкової студії кажу вам дякую, тому що я зараз маю змогу взяти цей великий пакунок, показати його нашим глядачам і показати, що зберігається в ньому і що на вас, наші шановні та любі, чекає. Значить, перше, ми живемо зараз вже майже в екосуспільстві. Ми прагнемо до того, як класна сумка. Так. Тепер далі, ви вже вибачте, я візьму на себе цю ношу презентувати. А далі просто береш і ниряєш. Тому що, дивіться, ось вам, як це правильно назвати? Це блок для зарядки. Блок подвійний, щоб, знаєте, і телефон зарядити, і навушники. А потім це у нас USB, правильно? Це кабель на три роз'єми. Тобто, три там... роз'єми. Оп. Що завгодно можете зарядити. Ось тримайте, буду вам передавати. А ось це презентуйте, ще показуйте, я буду показувати. Значить, дивіться, павербанки, але тут є сюрприз, зараз ось Валентина вам показує. Ви бачите, що там? На секундочку, правда тут, і ця правда тут, павербанк буде заряджати вас сонцем, коли ви їдете в метро або з навчання, і вам потрібно все ж таки зарядитися іще більшим сонцем. Ще ось такі павербанки і смарт-годинники. Ось у мене єдине запитання. Тобто я можу нашим глядачам віддати смарт-годинник.
Але віддати не просто так. У нас є невеличкі умови, про які ми вам детальніше розкажемо у наших соціальних мережах. І найцікавіше, що умови дуже прості. Ну, такі, знаєте, то всі блогери роблять, отакі саме і у нас. Але ми робимо це з цілею того, щоб полегшити ваше життя, щоб воно було більш сучасним, щоб у вас було більше можливостей комфортно жити. І щоб ви так, знаєте, ввечері лягаєте, поставили будильник, поклали зверху телефон, зранку прокидаєтеся, і будильник спрацював, і якби телефон зарядився. І все це буде дуже легко, дуже просто. Протягом тижня, майже щоденно, ви будете отримувати подарунки від нашого телеканалу «Правда тут» та «Джеліус». Потім наступного тижня будете мати змогу виграти ще подарунки. Яким чином, все будемо розповідати поступово. Але я вас закликаю після ефіру бути уважнішими, перейти на наші соціальні сторінки, соціальних мережах. І от «Джеліус» просто готовий вам подарувати ось безліч цих подарунків, унікальних, власне, для вас зібратих, створених. Тому, якщо чесно, я б займала змогу, я б це нічого б нікому не віддавала. Але так як ми тут працюємо, працюємо з вами, наші глядачі, і ось «Джеліус» все ж таки це робить для вас, не для нас, тому ми раді співпрацювати і допомогти вам отримати цю унікальну можливість бути зарядженим сонцем та позитивною енергією. Ви знаєте, мені здається, тут вже слів нам більше саме казати не треба, бо ми вже все показали ділом, і я просто вкотре закликаю соціальні сторінки, соціальних мережах, Instagram, Facebook, і обов'язково треба дивитися прямі ефіри з 8 до 12, бо «Джеліус» роздаватиме подарунки і тут. А про всі ці деталі ви дізнаєтеся трішечки згодом. Я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні прийшли до нашої ранкової студії, зарядили нас, і це ще не все, у нас там цілий кабінет. Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось!